был с нами во все тяжелые времена. С 14 года, с Майдана. Потом, когда началась война. Потом, когда были самые тяжелые моменты, что он отдал всю жизнь, все эти годы свои, тому, чтобы воинское подразделение Украины было сильным и мощным. У меня всегда в памяти будет честь, что я с ним работал. Слава героям и слава Украине! Спи спокійно, Україна буде вільною. Все, за що він боровся разом з нами, я думаю, ми воплотимо життя. Дровчак був безумовно людиною з великої літери і без будь-якого перебільшення легендарною особистістю. Разом з нами протягом 7 років почав розбудовувати цей підрозділ, вклав в нього всю свою душу та всю своє серце. Це людина, яка дійсно постійно працювала на результат, ніколи не жаліючи себе, не дивлячись на будь-які обставини. Завдяки цій людині всі мої бійці завжди були нагодовані, тепло одягнені і були забезпечені всім для виконання бойових завдань. Дякую тобі, дружище. Ми твою справу продовжимо. Слава нації! Смерть ворогам!